Град млинців з Бозлиського парку відчутно здалеку. Сьогодні тут другий день триває ужгородська палачинка. Ми просто все робимо з любов'ю, це всі наші секрети. Начинки у нас є з творогом, з яблуками, з оріхами, є з фаршами, тобто з курячим хтось любить, хтось є змішаним, то свиноговяжий. Ну і є млинцевий торт, і різні джеми, також з нутеллою, з яблуками. Вартість страви, кажуть кухарі, демократичні – від 25 гривень. Гості свята, і діти, і дорослі найбільше розбирають солоденькі палачинки. Смачні. А люблю я блінчики з м'ясом, люблю я блінчики з творогом, сосискою, в сметані. Дуже сподобалося, ми скуштували дуже смачненькі млинці з нутеллою, з яблучками, з айвою. Дуже все класно, правда, тільки прийшли, будемо роздивлятися, ну, музика класна, настрій класний, все супер. А взагалі класно, що є таке в Ужгороді, тому що є де піти у вихідний день з дітьми. Та не лише млинцями багатий фестиваль. Тут тобі і закарпатське вино, і солодощі, і ковбаски шашликом. Картопелька печена, лаваш та овочі гриль. Ми стараємося зробити так, щоб кожна людина, яка прийде сюди, могла придбати те, що їй для душі. Любителі традиційної угорської кухні можуть скуштувати апетитний бограч. Це бограч-гуляш робиться у нас тут. От він вже готовий, м'ясо чисте, там овочі, бачите, от. Є секретний, щоб його не розказувати. Секретний інгредієнт – це вода. Треба побільше води туди додати, і тоді воно буде смачно. Є локація руху підтримки закарпатських військових, тож кожен може долучитися й до благодійності. Нині волонтери обрали морську тему, щоб підтримати полонених Росією українських моряків. Тут представлена лотерейка, яка є безпрограшна. Придбавши лотерейку, можна виграти будь-який з цих призів і тим самим підтримати закарпатських військових. Це вже 10-та ювілейна ужгородська палачинка. Організатори кажуть, охочих взяти участь у фесті було багато. Та цього разу намагалися дивувати гостей та містян не їх кількістю, а саме якістю. Незадовго до початку заходу турагентства вже почали цікавитись проведенням свята, адже туристи його чекали з великим нетерпінням. Не кожен фестиваль витримує стільки років щороку працювати і, в принципі, радувати не тільки ужгородців, а й всіх гостей. Ми постаралися запустити чуту паровозик, який курсує, і, в принципі, по соцмережах дуже велика активність і дуже велика радість від людей, які побачили, що можна все ж таки покататися. І для того, щоб один раз це відчути, хоча б один раз треба завітати. Сьогодні кухарі змагатимуться за право володіти золотою палачинтовкою. Її отримає автор найсмачнішого млинця. Звичайно, попробуємо себе. Ми ж для цього сюди прийшли, щоб попробуватися, як нас все вийде. А вже завтра на відвідувачів очікують спортивні змагання, спалення зимової мари, фаєр-шоу та не менш смачненькі палачинки.